Новий Київ на Дністрі, так історики охрестили одне з найдавніших міст України. Галич, заснований ще в далекому 898 році, став потужним культурно-економічним центром Київської Русі. Саме від назви цього міста Західний регіон став зватися Галичиною а його мешканці Галичанами. Місія Галича як так е мити е е е е основи української державності за добу Галицького князівства є надзвичайно важлива. Окрім того, Місто цікаве тим, що в організаційному плані тут е, грамотно і правильно зроблено всі об'єкти об'єднаний на національний заповідник, і ми можемо через об'єкти національного заповідника подивитися княжий Галич, середньовічний галич, новітню історію Галича, ну, власне, і сучасний. Проєвропейським Галич став завдяки Магдебурзькому праву, яке місто отримало в 1367 році. Саме тут, у княжій західній столиці, зародилися принципи ранньої демократії. Владу між собою ділили князі та бояри. Найбільшого розквіту місто досягло за князювання Ярослава VIII Мисла, про якого згадується у слові о полку Ігорєві. Його останки були знайдені у саркофазі під мозаїчною підлогою Успенського собору. За Галицький престол боролися як українські князі, так і європейські. Ські королі, зокрема, Данило Галицький. Король Данило був коронований і визнаний Європою ще в ті далекі часи. Хоча сьогодні ми теж йдемо до Європи, але ми в Європі вже давним-давно були. Галицьке князівство вже тоді належало до середньовічного європейського співтовариства. Бо в 1203 році приїхала делегація посольства Папи Римського, і вже відтоді почалося залучення цього міста. До давньої європейської спільноти стародавнє місто розмістилося на горі Галич. Вдале географічне розташування у поєднанні зі штучним укріпленням полегшувало захист від ворогів. Ще й досі збереглися залишки могутніх земляних валів. Відкрита для туристів, і Галицька могила. Там, з середини десятого століття, відбувався обряд посвяти. У князі в самій могилі після археологічних досліджень було знайдено. Бойові знаряддя, що свідчить про те, що могила була насипана на честь якоїсь переможної битви галичан над ворогами, а їхній правитель в 10 столітті у тій битві скоріш за все загинув. І що найцікавіше, що в могилі при археологічних розкопках, поряд з місцевими військовими знаряддями було знайдено трофейний нормандський матч з Крамасакс. Під пагорбом знаходилися поселення ремісників. Там під час розкопок було відкрито залишки фундаменту успенського собору, збудованого всередині 12 століття. Він був третім за величиною храмом у Київській Русі. Скажімо, найбільший фундамент тоді мав Софіївський собор. На другому місці була десятина церква. До наших часів повністю збереглася церква святого Пантелеймона, Її стіни прикрашені давніми малюнками. Загалом у невеликому Галичі можна побачити понад 30 фундаментів давніх церков. за свідченнями істориків місто довгий період лишалося духовним центром західного регіону. Тут була й резиденція митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Його двометровий жезл зберігається у митрополичих палатах музеї історії Галича, серед музейних експонатів. І найдавніша пам'ятка староукраїнської писемності Галицьке Євангеліє. Це Євангеліє вперше було виявлено в Успенській церкві у 1576 році єпископом Гедеоном Балабаном. В період Першої світової війни воно потрапило до Москви. Перед вами є копія цього унікального раритету. Саме це Євангеліє було написано на сербо хорватській мові. Сучасний Галич мало чим нагадує свою колишню велич. Втім, це симпатичне провінційне містечко залишає найприємніші враження своїми мальовничими краєвидами вздовж Дністра та унікальною історичною спадщиною часів княжої доби. Місто в найближчій перспективі має стати туристичною мекою Галичини. Буде затверджений генплан розвитку Галича. І я думаю, що на основі цього генплану ми можемо далі розвивати бізнес. З різними інвесторами, тому що розвиток туристичної інфраструктури іншої інфраструктури це вкладення капіталу, а значить, можна теж запропонувати багато цікавих проєктів і ідей нашим європейським партнерам, які хочуть з нами працювати. Поки керманичі шукають можливості, як повернути Галичу статус європейського туристичного міста, кожен з нас може долучитися до акції, обравши в електронному варіанті свого фаворита. Можливо, вже найближчим часом княжий Галич стане одним з найпопулярніших туристичних напрямків українців.